Мої солоденькі, всім привітики! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина. І сьогодні, друзі, нарешті просто для мене ми тестуємо пак-ован косметики з сайту SheGlam. Точніше, бренду SheGlam. Слухайте, зараз ще людоньки можуть подумати, що Валюха все знімає в один день просто, бо попереднє відео я виглядала так само. Ні, просто вдягнула робочу футболочку, щоб не шкода було просто її замастити в косметоз. І пакетик залишила сефорівський, бо дуже зручно. Коротше кажучи, я дивлюся, що останнім часом щось SheGlam дуже сильно у нас шумить на українському інстаграмі, тіктоці, звісно, що на ютубі починає це все галдіти дуже сильно. Дивлюся, що багато українських інстаграм-магазинчиків косметики починають продавати цю косметику SheGlam. І думаю, що це таке? Я не можу проходити повз. Ну як це так? Я це все замовляла через посередника, друзі, через Містэкспрес, здається, я замовляла так. Бо напряму в SheGlam немає доставки, на жаль, у нас в Україну. Я зайшла, подивилася, думаю, чому б ні, треба спробувати. Бо оці контури, рум'яна, хайлайтери рідкі, потім що там в них ще сухий хайлайтер, там щось просто бомбить весь тікток. І думаю, треба спробувати. Куди мені стільки рідких продуктів для обличчя, я не розумію просто, але воно мені треба. Треба протестувати і вам розповісти, чи варто воно того, чи ні. Але одне, що скажу, це все дуже дешево коштує. Тож, годі теревенити, якщо вам цікаво, що в мене тут в пакуванчику, залишайтесь зі мною, давайте я вам покажу, що я купила. Перше, що на мене тут стрибає, це ось такі мультихромні олівчики. Це аналог, в принципі, олівців від Kaleidos. Не знаю, які за якістю. Це купувала моя підписниця, знайома. Але сказали, що Валюха, ти хоча б сводчі покажи на каналі, бо ніде ж нема, йо-майо. Так що сьогодні, звісно, що посвочую вам, покажу всі 3 відтіночки, які є у SheGlam. А що стосовно мого замовлення? По-перше, я замовила тональний крем. Вирішила його спробувати також. Це у мене матова версія, здається. Потім я подивилася відео Настюші з каналу Coco Moi, якщо не помиляюсь, так. Вона показувала ось таку помадку, звісно, що мені захотілося її спробувати, бо там дуже красивий відтінок був помади. І взагалі упакування, слухайте, у SheGlam це просто космос. Далі замовила з нової колекції. Вийшла у них колекція на честь, господи, Фріди Кало. Я вирішила палетку не брати, бо не бачу в ньому сенсу. Я розумію, що то буде, ну, така собі посередня якість. А от лайнер для брів, мені стало дуже цікаво, що це за продукти. І, коротше, замовила. Потім у мене тут ось така палетка. Там у них є палетки, вони присвячені знакам Зодіаку. Я взяла кого? Скорпіона я взяла, хоча я левеця дика, молода вовчиця. Так, далі. У мене ось тут рідкий хайлайтер, не новинка, на жаль, бо у них ось нещодавно вийшов новий рідкий хайлайтер. Не можна було SheGlam раніше. Також замовила, звісно, що контуринг і рум'яна. Але контуринг у мене не у відтінку найпопулярнішому тан, бо навіть для мене це дуже прохолодно, якщо чесно. Так дивилася на свочі. Може, колись його куплю, але поки що особисто мені вистачає мого контурингу від Glam Shop, яким я на всі 100 просто задоволена. Я не бачу сенсу для себе купувати мільйон контурингів. Ну так, нібито бронзер і рум'яна в тебе не вистачає тобі, так? Ну, до речі, рідкі бронзери саме я ніколи не пробувала. Тож сьогодні спробуємо. І рум'яшки, знову ж таки, у найпопулярнішому відтінку. Хто ти? Love Cake. Бронзер у мене, до речі, в Golden Sun. Це наступний відтінок після відтінку Tan. Ну і зірка також це ось такий хайлайтер, який є закосом під хайлайтер Kaleidos. У мене з Kaleidosів мультихромних хайлайтерів лише відтіночок Gifted, у них є ще другий. Ну, коротше, порівняємо ці 2 хайлайтери, побачимо на свочах, чи все ж таки цей хайлайтер аналог ось цього відтінку, чи другого від Kaleidos. Що ж, друзі, давайте робити макіяж. Так, друзі, сьогодні будемо починати з брів, як ви бачите. Бо я зрозуміла, що
Як би я хотіла чи не хотіла, якщо ви хочете використовувати ось ці Lamination Brow желі всякі, коротше, від Клареса або Хан, все ж таки краще спочатку зробити брівки, а потім вже обличчя. Бо дуже сильно брудниться ось ця щіточка через тональний крем на ваших брівках. Як би ви то не вичісували, то не допоможе. Не знаю, мені не допомагає в будь-якому випадку. Хочу обробити також свої вуста. Поки що беру ось такий скраб. До мене вчора приїхала піар-розсилка від бренду Courage. Це український доглядовий бренд. І там був скрабик. Треба спробувати. Дуже такі гладенькі вуста. Так, поїхали. Ой, ще солоденьке. І поїла, і поскрабилась. Значить, це у мене ось такий лайнер для брів. She Glam Brow Icon Liquid Brow Pen. Ось так от він виглядає. Дуже розкішні упакування. Просто, де ви то робите She Glam? Звісно, що в Китаї. Тут є така трояндочка невеличка, красива, божественно. Просто реально упакування, нібито я тримаю якийсь люкс, якщо чесно. Тут є щіточка ось така, яка нам не треба тепер. І ось такий тоненький, тонюсінький просто пензлик. І давайте покажу вам сводчика. Зараз воно підсохне трішки, бо нечесно так. Ось так от виглядає відтіночок Taupe. Дуже мені сподобався сам пензлик. Малюю дуже тоненько, не знаю, чи вам видно, чи ні. Я б хотіла на даний момент трішечки прохолодніший відтінок, бо поки що, як на мене, теплуватий. Побачимо, як висохнуть. Буває таке, що висихають ці лайнери, і потім з'являється геть інший просто відтінок, точніше, прохолодний відтінок. Так що зараз побачимо, як воно висохне. Так, бачу, що у мене тут дзюрка. Мені подобається, що на самому кінчику цього пензлика є сама підводка. І вона доволі довго малює вам волосинки. Давайте почнемо з обличчя. Я завжди роблю спочатку очі, але сьогодні чомусь мені хочеться зробити обличчя. Беру тональний крем. Тональний крем називається She Glam Complexion Pro Long Lasting Breathable Matte Foundation. Ось таке чорне в нього упакування. І ви подивіться просто на цю розкіш. Це оксамитовий чохол. Щоб ви розуміли, отак от виглядає баночка. Я майстер просто показувати. Баночка зі скла. Асмр. Скляна баночка, розумієте? У мене це відтінок Шанталлі. Дуже важко, я можу сказати, підбирати відтінки онлайн. І останнім часом щось я все обираю набагато темніше, ніж я є. І ще дивіться, яка кришечка. Файна. Просто розкішно виглядає. Взбовтаю. І давайте витискати. Не знаю, скільки його потрібно. Ось така у нього консистенція. Він тече. Такий, знаєте, середня у нього текучість, я би сказала. Пахне нічим. Такий, знаєте, просто запах, аромат якогось крему. Тонального крему, не тонального. Не знаю, спиртом не смердить, дякую. Вже дуже добре. Так, по відтінку я дивлюся, що не все так погано. Дякувати просто косметичним богам. До речі, американські блогери, знову ж таки, всі були просто в захваті від тонального крему. Казали, що це, боже, oh my god, it's something amazing. Так, ось так от тональний крем виглядає одразу після нанесення. По відтінку я чітко його підібрала, дякувати, мені дуже подобається. Давайте спробуємо його нашарувати трішечки в стратегічних зонах. Якщо бачите, я давила ось прища, він, коротше кажучи, не перекривається, так що, щоб його не було видно, так що це вже не full coverage. І знаєте що? Мені здається, що шкіра ніби така виглажена. Не знаю, чи можна так українською сказати. Коротше, вона дуже така гладенька, така заблюрена ніби.
Немає, звісно, якогось супер-дупер ефекту блюру, але от красиво виглядає. Нормально, його видно, бо все ж таки на вашому обличчі є косметика, тому я не можу сказати, що його геть непомітно, бо це ще й до того ж full coverage нам обіцяють. Але це непогане покриття, як на китайський тональний крем, на хвилинку. Друзі, зараз зроблю собі консилер під очі і до вас повернусь. Ну що, друзі, тональний крем вже всівся. Я вам можу сказати, що він вже не так сяє. У нього не наглухо таке матове покриття, от реально софт-мат покриття. І володаркам сухої шкіри не раджу це 100%, бо думаю, що підкресле просто все на світі. У мене нічого немає підкресленого, в принципі, зараз весна, не повинно бути сухих якихось зон на обличчі. Але я думаю, що якби його нанесла зимою, особливо після насморку, то було б мені просто хана. Зараз прикручу трішечки свою камеру, щоб ви подивилися на текстурку шкіри. Добренько, друзі, що я можу сказати? Ось цей лайнер для брів, він не став набагато прохолодніше. Як був такий тепленький, так і є. Але у мене ще відтінок фарби на брівках такий доволі прохолодний. Давайте наносити кремові продукти. Слухайте, у мене ж тут є кремовий хайлайтер. От, блін, і він, до речі, дуже сильно красивий. Він дуже красивий. Я вам кажу, це просто капець. До речі, лайнер для брів стійкий. Я вже серветками тут повитирала 300 разів. О, вийшло. Давайте я вам зроблю сводчики, звісно що. До речі, в бронзері та в рум'яшках є ще такі маленькі кульки для змішування пігменту, а в хайлайтері того немає. Ось така жулька. Ось так виглядають сводчі хайлайтеру, бронзера і рум'яшок. Хайлайтер, ну, дуже красивий. Подивіться на це сяйво. Добре, трішечки нанесу. Як підкладка буде все одно, потім пудру наносити. Що ж я оце стерла ці сводчі? Давайте протестимо, наскільки це застигаюча формула. Ну, собі нанесу трішки. Ось, нанесла, будемо тестувати. Хай висихає то все. Ну що, поїхали. Давайте почнемо з бронзеру. Бачила, що дівчата так щедро наносять бронзер. Сьогодні у нас якогось контуру не буде. Хай буде лише ось цей бронзер. Хоча, ви знаєте, такий відтінок, я б сказала, що для деяких дівчат це буде чудовим контуром. І пензликом розтушовую. Господи, хоч би воно все нормально розтушувалося, бо тональний крем схватився вже. Галя, падло, воно розтушувалося. І воно так чмакає, як прикольно. Забагато нанесла на лоба. І взагалі не жалкую, до речі, що я взяла саме цей відтінок. Ну, це виглядає просто божественно. Просто божественно. І так колір офігезний. Тиць. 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 Давайте не багато, бо я зараз на тиць. І буду спонжиком вже розтушовувати. Можна ще сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Давайте тепер пробувати хайлайтер. Нанесу все ж таки хайлайтер, хай буде. Так, от сюди, тиць-тиць. І, мабуть, буду розташовувати пальчиком. А може і спонжиком. Ого! А що ти такий інтенсивний, господи? Ай, він застигає, треба було рум'яна, слухайте, наносити, точніше спочатку наносити хайлайтер, а потім вже рум'яшки. Не робіть так, як я роблю. Додам трішки рум'ян, бо реально вони просто сховалися за хайлайтером. Коротше, воно застигає, але таким, знаєте, липкуватим трішки залишається. Тож, думаю, що це будуть, в принципі, непогано так стійкі продукти. Давайте я припудрю своє обличчя, трішечки, знаєте, так
прийду в себе і продовжимо робити мейк. Друзі, я припудрилася, під очима у мене пудра від Hourglass, а на всьому обличчі у мене пудра від Evelyn Wonder Match Translucent Loose Setting Powder. Що я вам скажу? Не робіть моїх помилок. Я ось тут натупила, знімала просто ще й тіктока. Я нашарувала хайлайтер, і я вам скажу так, що він некрасиво там у мене нашарувався, тому якби не будемо звертати сильно на увагу на це все. Просто там некрасиво створилася текстура. І ще він дуже швидко застигає. Не знаю, якось рум'яна і бронзер не так швидко застигали. Хайлайтер реально дуже швидко, і коли я наносила вже другий шар, то воно зробило ось цю таку некрасиву, мучнисту якусь текстуру. Але, в принципі, хайлайтер надалі просвічується через пудру, і це мені дуже подобається. На повсякдення, я думаю, що це супер буде хайлайтер. Давайте, друзі, тепер переходити до палітри тіней. Дуже красиве оформлення, упакування, розкішне просто. Зараз вам покажу. Це все виглядає, ось так ось це виглядає все. І ось такі відтіночки. Знаєте, можна було взяти якусь палітру легше, так? Ну, наприклад, якусь рожеву, коричневу, ще щось таке. Ні. Валюха вирішила взяти просто прохолодні, сірувато-зеленуваті відтінки. Бо я вважаю, що, до речі, дзеркала тут немає, я вважаю, що саме ці відтінки покажуть нам якість палітри. Поїхали. Давайте візьму ось такий синтетичний, але пружний дуже пензель. І набираю відтіночок Power. Ось такий темно-зелений. На очах, до речі, у мене консилер мультитаскер. Не база P. Louise. Боже, поможи, бо це, мабуть, вперше в історії я на каналі роблю макіяж обличчя, а потім макіяж очей. Не очікую, чесно кажучи, чогось нереального від цих тіней, бо я розумію, що це Китай, і це може бути така середня якість пігментації і взагалі середня якість тіней. Але щось поки що я бачу, що я помиляюсь. Чесно скажу, на тіні я взагалі ніяких ставок не робила. Бо якось тут одразу мені все зрозуміло, що це, ну, таке. Але щось не таке, Валюха, не таке. Гумном яке, їла таке? А? Добре, беру пласкопухнастий. Беру пласкопухнастий пензель і набираю відтіночок Enigma. Ось цей. Наношу його ось сюди у складочку. Трішки. І ось тут підтушовую попередній відтіночок. Вичищаю пензлика. І цим же пензликом далі хочу набрати відтіночок Харизма. Ось цей сіренький, прохолодний. На іншу сторону пензлика набираю і наношу ось сюди, до внутрішнього куточка ближче. Беру ось такий маленький пензлик, набираю відтіночок Dark Side, ось такий темно-коричневий, і наношу його на нижню повіку. Щось типу такого у нас виходить. Беру маленький пензлик, набираю цей темно-коричневий і заводжу його ось сюди, до внутрішнього куточка. Що, друзі, давайте наносити блискітки. Так, наберу все, що тут ближче. Тут є відтіночок Intimate. Він такий, знаєте, темно-зелено-матовий, дуже схожий на відтіночок Power. Ось, дивіться, вони разом. Той, який я наносила на зовнішній куточок ока. Ну, так, він все ж таки трішечки темніше. Можна зробити дуже такий плавний градієнт. І, що я хотіла сказати, в нього додано трішечки блискіток. Що я не розумію, господи, коли бренди перестануть то робити. Давайте посвочу вам блискітки. Ось свочі. Це у нас Pluto, це Sexy, це Entice. Ну, це не щось, звісно, зашкварне таке, дуже мега супер-дупер сяюче.
Ну, тут я, в принципі, не здивована. Я бачила, що я купую, я бачила, що це не супер-мега-блискітки. І вони такі сухуваті. Давайте нанесу відтіночок сексі. Щось мені здається, що він доохромить. Слухайте, він доохромить трохи. Він щось таке рожеве дає. Прикол. Наношу на всю майже рухому повіку. На клей для глітеру не раджу наносити, бо створить вам пиріжечок смачненький такий на очах. На нижню повіку я нанесу відтіночок Entice, це отой сріблястий відтіночок. На самісінький внутрішній куточок я нанесу хайлайтер. Перед хайлайтером зволожую вуста. І хайлайтер нанесу вже на внутрішній куточок ока. Ось так от він виглядає з колекції Chromazone. Так, вже бачу по відтінку, що це більш нагадує другий хайлайтер Kaleidos, а не ось цей, що у мене є. Ну, нічого. Ну і давайте вже нанесу його на щічки. Ну що ж вже. Братуха, не підведи. У мене на тебе дуже багато сподівань та надій. Поїхали. Візьму трішки більший пензлик для хайлайтеру, мій улюблений. Нанесу ним. А це гарно доохромить. Слухайте, від золотого до такого рожевого. А ну тут просто без попереднього пензлика нанесу. Бачите? Вам видно там чи ні? Господи. Золотим переливається в рожевий. Це красивий хайлайтер. Ну що, друзі, давайте подивимось тепер на помадку. Ось так виглядає упаковочка. І вона не випадає просто з цієї упаковки. Алло! Довелося отак от діставати. То як взагалі? І ось такий у неї відтіночок. Він сюди нам може не підійти, бо дуже яскравий нюдець. Відтіночок Beach Babe, але я все ж таки хочу нанести. Давайте зроблю сводчика, щоб підібрати правильно олівчика. Ось так виглядає він. Так, щоб ідеально підійшло, у мене нічого немає, тому беру олівчик Pierre René у відтіночку 07. Ну, поїхали. Дуже приємна консистенція. Дуже кремова, пігментована. Мені подобається помадка. Але сюди під цей макіяж то занадто яскраво, і ще й з цими рум'янами. Одразу рум'яна почали грати. Так, знаєте, давайте зараз зітру, зроблю щось таке більш нюдове. Але відтінок мені поки що подобається. Він якось мені дуже нагадує, слухайте, Velvet Teddy від MAC. А ну, давайте порівняємо. Ось MAC Velvet Teddy, а ось ще Glam. Ну, щось таке подібне прослідковується. Ну що ж, нанесла я на вуста відтіночок помади Celebrity Skin. І що? Ось такий мейк у мене вийшов. Я вважаю, що він дуже підходить моїм очам. Як ви думаєте, що ви вважаєте? Я сьогодні просто в захваті від цих очей, чесно вам скажу. Під ці очі мені хочеться ще простіше помаду. Якось дивлюся і здається, що все одно це, ну, звісно, що ця помада не виглядає на мені нюдово, але, господи, здається, що у мене просто якісь здоровезні вареники, і вони занадто темні. Коротше, давайте, друзі, ще вам покажу все ж таки олівчики мультихромні, які у мене тут
є, а на них не написано. Написаний відтіночок. Все. На дужці олівчика. І так, поїхали. Ось так виглядають сводчі. Я сподіваюся, що ви там бачите хоча б якусь мультихромність. Ну, коротше кажучи, я старалась, друзі. Не в захваті, чесно, від олівчиків. Так, ось цей перший відтіночок – це Subliminal. Другий відтіночок – це відтінок Vertigo. І третій ось цей відтінок – це Zenith. Що я вам скажу? Тільки оцей зеленувато-жовтуватий відтінок, точніше, зеленувато-золотоватий відтінок, він ще й в персик тут переливається. Коротше, доволі класичний такий відтінок мультихрому, він єдиний яскраво мультихромить. Ось ці два мені довелося нашаровувати, і то це так виглядає, ну, не дуже. Можливо, так олівчики повинні виглядати мультихромні, але, якщо чесно, я не в захваті. Падло, воно не змивається. Воно серветкою не змивається. Просто вологою серветкою воно не змивається. Друзі, давайте тепер поговоримо про всі продукти, які сьогодні спробувала. Перше, лайнер. Ви знаєте, я якось вже звикла до своїх брівок, якось мене нічого не засмучує, якось мені вже подобається. Чесно скажу, я ще не бачила якісь лайнери для брів, щоб вони були такими прохолодними, як мені потрібно. Реально тауп відтінок, щоб був. Взагалі, такі мені не зустрічалися. Не знаю, можливо, десь в цьому світі є, можливо, та ж Анастасія Беверлі Хіллз випускає такі лайнери, хоча теж тестила в Сефорі. Ну, не знайшла я там такого ідеального відтінку, який підійшов би мені такій прохолодно-нейтральній русявій дівчинці. А от під мої брівки ніфіга просто не підходить, тому це ще нормально. Я не можу сказати, що це дуже жовтий лайнер. Він в будь-якому випадку набагато прохолодніший, ніж той самий лайнер від NYX, але я не пам'ятаю відтінок цього лайнеру, світлого саме, тому не буду якось сильно дуже брехати вам. Поки що я задоволена, дуже детальний такий пензлик, що просто великий залік, я вам так скажу. Красиві тоненькі волоски малює. Коротше, немає взагалі ніяких до нього претензій. Мені сподобався. Наступне – це тональний крем. Перше, упаковка просто божественна. Друге, сам тональний крем адекватний, класний. Я його буду використовувати лише для відео, я розумію, бо це занадто такий ефект для мене. На повсякденні я полюбляю все ж таки щось полегше, скажімо так. Так, видно, що це тональний крем на вашому обличчі, бо це косметика на вашому обличчі. Так, це щось таке до full coverage, в принципі, можу сказати. Це не, знову ж таки, той самий Estee Lauder Wear або Charlotte Tilbury, щоб їй знову вона десь у мене схована. Але це дуже приближена версія. Фініш мені теж сподобався, що це не глухий такий мат, але, знаєте, от ще б трішки і вже був би глухий. От це софт-мат покриття, але ближче до матового такого покриття. Я не люблю наглухоматові тональні креми, ненавиджу, просто терпіти не можу, а цей таким не являється. Тож, в принципі, непогано, але побачимо ще, який він буде за стійкістю. Це просто петарда. Друзі, це петарда, якщо ви новачок, якщо ви, господи, боїтеся тої кремової корекції, якщо ви просто не знаєте, що з нею робити, і ви думаєте, що ви з нею не справитеся, купіть. Хочете спробувати кремову корекцію? Купіть. Просто. Я думаю, що ви будете задоволені. І новачкам реально раджу ось цей все ж таки відтіночок контурингу взяти, Golden Sun, не брати той відтінок Tan, бо він реально дуже холодний, і я думаю, що новачкам буде складно з ним впоратися, і можна собі наробити якихось зайвих таких плям на вашому обличчі. Тому, і ще, такі сірі відтінки не всім підходять. Якщо ви теплого такого підтону, то
взагалі повз проходьте тих холодних відтінків контурингів. Не купуйте таке собі, бо то буде просто біда та горе на вашому обличчі. Ото взяли собі Golden Sun і радієте вашому життю, повірте, ви не пожалкуєте. Якщо я в захваті від цього відтінку і мені не захотілося додавати свій сухий контуринг від NYX, то 100% підійде. Консистенція цих продуктів дуже крута. В будь-якому випадку бронзер та рум'яна. Вони тушуються дуже легко, наносяться теж легко. З ними можливо, звісно, що переборщити. Я думаю, з будь-яким продуктом можна переборщити, але вони дуже легко тушуються. Їх, наприклад, може з'їсти спонжик, але при цьому гарно розтушувати. Або пензлик той самий. Коротше кажучи, це найлегкіші просто продукти, з якими я стикалася взагалі, зустрічалася в цьому світі. Кремові маю на увазі. Це просто розкішний продукт. Реально розкішний. І знаєте, у мене таке уявлення, що він вартий набагато-багато більшого. Ціна дуже низька за такий продукт. Упаковка, знову ж таки, це лухарі просто. Хайлайтер, отут у мене вже такі питаннячка. На повсякдення це класний буде хайлайтер, я вам скажу. Він легкий, він, в принципі, також легко розтушовується, але розтушовуйте його швидко, реально швидко нанесли і розтушували спонжиком або пальчиком, бо, господи, то застигає дуже швидко. І наносьте потроху, реально потренуйтеся, скажімо так, з цим хайлайтером, бо, наприклад, пальчиком, якщо ви розтушовуєте, не вбирається зайвий продукт, звісно, що, і наносите його тоді маленьку кількість. Якщо ви все ж таки спонжиком тушуєте, то наберіть трішки більше і одразу розтушовуйте. Наступне, ось цей хайлайтер – це петарда. Не дарма його так всі вихваляли. Він мені дуже сильно сподобався, він сяє дуже красиво, він дохромить реально від золота до рожевого. У нього класна така текстура, він мені не підкреслив текстуру на обличчі, дякую йому велике. При цьому у нього дрібний такий помол, коротше кажучи, він дуже красиво зашліфувався, заполірував цю шкіру. Коротше, я просто реально в захваті. На носика не наносьте, бо у мене тепер темна пляма на носу. Або, знаєте, дуже легким таким пензликом наносьте. Наступне, що ми там спробували з вами? Давайте про помадку. Помадка мені сподобалася, красивий, дуже повсякденний такий рожевий, точніше, відтіночок. Класний. Упакування, знову ж таки, слухайте, це не просто галімий якийсь пластик, це реально дуже якісний пластик, дуже якісний. Наприклад, якби я замовила десь на фабриці, виробляла свої помади, там в Італії, наприклад, то я б сказала, окей, дякую велике, давайте ще. Це реально, геть нема до чого тут додовбатися, скажімо так. Я в захваті просто від упакування, від формули помади. До речі, вона дуже смачно пахне, нагадує теж Velvet Teddy від MAC. Петарда. І останнє, що забули обговорити, це ось ця палітра. Тут у мене таке і люблю, і ненавиджу. Мені так, звісно, що не подобаються сяючі відтінки, але ці матові, слухайте, по-перше, це дуже складні відтінки матових. Це прохолодні, зеленкуваті ще й відтінки матових. Це такі відтінки, що треба подовбатися. Сьогодні в мене не було взагалі ніяких питань до цих тіней. Спробую ще нанести їх на базу від P. Louise. Давайте я вам зроблю сводчики матових відтінків. Ось так вони виглядають. Пігментація просто бомбезна. Я передивилася дуже багато оглядів на ці палітри, і ви знаєте, я не була в захваті взагалі від жодної, тобто я дивилася і думаю, господи, зараз я витрачу ті $3-4, я розумію, що це невелика сума, але я могла би купити щось за ці гроші більш пігментоване, більш сяюче і щось набагато красивіше. Але, думаю, все ж таки треба зробити огляд, хочеться повноцінний огляд зробити, спробувати також тіні, і хотілося зробити
взяти таку складну гамму, щоб зрозуміти, наскільки це якісні все ж таки матові тіні. Бо якщо перевірити ось такі відтінки, і також ще фіолетові, в принципі, то тоді взагалі не буде ніяких питань до жодної палітри. Але мені здається, ну це я так думаю, але мені здається, що щось вони змінили все ж таки в матових, бо на оглядах, я коли дивилася огляди, то там просто все через одне місце наносилося. А у мене сьогодні як по маслу, скажімо так. Не знаю, або все ж таки я велика молодець, ну тут без сумнівів, я молодець, я гарно фарбуюся, знаю, як працювати з тінями, або все ж таки формула, що в принципі теж вона дуже-дуже достойна. Тож придивіться до цих палітр, якщо ви ще не пробували, я би ще щось таке цікавеньке взяла. Але сяючі відтінки тут, ну це просто, це 2000-ні, я вам так скажу. Це настільки, ну таке собі, що таке собі. Матові, до речі, трішечки на лівому оці кудись полетіли, але то не так сильно кидається в очі, я вам так скажу. На правому оці, до речі, все на місці. Тому, може, тут іще питаннячка до консилера, може якось я криво нанести. Що ж, друзі, і ще, що помічу, я наносила це все на тональний крем. Точніше, спочатку обличчя зробила, а потім очі. Нічого не осипалося. Помітьте. Так що молодці. Що ж, друзі, я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Сподіваюся, що ви чекали на цей огляд від Chic Glam і від Валюхи саме мою думку стосовно цих продуктів. Якщо це так, то, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, як завжди. Пишіть ваші коментарі. Якщо ви вже пробували щось з цих продуктів, то обов'язково діліться вашим відгуком. Як завжди, я хочу подякувати за відео Збройним силам України. Дякую вам величезне, наші хлопці та дівчата, за те, що ви нас щодня просто оберігаєте, за те, що ви нам даєте можливість пробувати такий чудовий косметоз, взагалі працювати і підтримувати вас в тилу, скажімо так. У мене на цьому все. Зустрінемося з вами в наступних відео. Бувайте!